Колись біля цього бювету були черги. Туристи та місцеві могли попити мінеральної води абсолютно безкоштовно. Зараз доступу до нього вже немає. Туристи розповідають, раніше могли сюди прийти у будь-який час та попити мінеральної. Зараз, кажуть, дуже прикро, що такої можливості не мають. Всі роки, я 20 років сюди їжджу, всі роки ми набирали води, пили, війна, заходили і пили. Ми теж постояли і пішли без води. Колись можна було набрати, а потім... З питанням, чому бювет не працює, ми звернулись до керівництва санаторію «Поляна». Та, як виявилось, це питання бентежить їх не менше, ніж самих туристів. На початку року в санаторії «Поляна» прийшла перевірка геоконтроль. На жаль, вони необ'єктивно провели цю перевірку. І на підставі формальних недоліків призупинили дію ліцензії нашої «Поляна Купіль». На сьогоднішній день тисячі жителів, повторюються, села Поляни не можуть пити мінеральну воду. Тисячі хворих не можуть лікуватися. Сотні людей, які задіяні на заводах по розливу мінеральної води. Керівник санаторію каже, мінеральна вода вже давно стала візитівкою села. Щоб її попити, сюди приїжджали люди навіть за тисячі кілометрів. Тож рішення Державної служби геології та надр України вважають незрозумілим. Цією проблемою ми звернулися до губернатора ще 2 місяці тому. Представники адміністрації підтвердили, що не було жодних підстав, причин для призупинення дії ліцензії нашої. Більше того, губернатор особисто звертався до голови служби геології та надр України. Також направив відповідні 2 листа з проханням. Якщо ви знайшли якісь недоліки, то всім дається 2-місячний термін для усунення. Недоліки, які начебто стали причиною припинення ліцензії, за словами керівника, просто надумані. Один з них – непродовжена оренда земельної ділянки. Хоч, за словами керівника, на момент перевірки оренда була ще діюча, і голова ОТГ дав згоду на її продовження. Не сподобалась перевіряючим і геологічна схема, хоч на її основі була видана ліцензія свого часу, і тоді заперечень до неї не було. Ми усунули вже всі недоліки, але вони подали в суд. Ми за те, щоб зараз суд об'єктивно розібрався з геослужбою, але... Геослужба мала дочекатися. Тільки за рішенням суду можна призупинити дію ліцензію. Вони своїм наказом призупинили, потім подали в суд. І що буде надалі, я не знаю. Та проблема не лише в тому, що люди не зможуть оздоровлюватись, до бюджетів не будуть надходити і податки. Держава недоотримує із-за цього, що ми не видобуваємо воду, податки від санаторію, від заводів не отримує. І так далі. Сільська громада теж не отримує податки. Журналісти телеканалу «М-студіо» просять прем'єра Гройсмана звернути увагу на проблему в Полянській оздоровниці з видобуванням води, адже попереду туристичний сезон, а окремі київські посадовці ставлять під загрозу повноцінне функціонування закарпатських закладів відпочинку.